Мир вам! Ось уже 20 березня 2021 року. У нас гарний сонячний день. Мир і спокій, день суботній. І була напружена робоча неділя. І я дійсно втомився і бажаю відпочинку. В Слові Божому написано в пророка Ісаї, що втомляються і молоді люди, і навіть падають. Але хто надіється на Господа, вони відновлюються в силі, піднімають крила, як орли, летять, не втомлюються вже, перешкод їм немає. Тому-то, хоча день суботній, можливо, у багатьох був важкий робочий тиждень, у нас є день відпочинку, день миру і спокою, тому бажаю вам відпочити і надію складати на Бога, щоб і духовно ви могли відпочити, і йти з Господом, і вже не втомлюватися, а радіти, щоб нічого не могло вас зупинити. Бажаю всім прекрасного, благословенного суботнього дня, бажаю милості від Господа, і надію складайте на Бога. Всього вам найкращого, рясних вам Божих благословень.